Так, неподалік передової командир 35-ї бригади морської піхоти нагороджує своїх хлопців. Ці бійці відзначились під час визволення Старомайорського. Кілька днів тому вони вийшли на відпочинок із самісінького пекла. Найменше, чим командир зміг віддячити героям – бригадні відзнаки та державні медалі. Дякую, козаки, за те, що ви мені робите цей титанічний труд. Ще раз дякую, мен. Вперед, разом до перемоги. За півтора роки служби у Дмитра це перша нагорода, хоча штурмів і боїв у морського піхотинця було вдосталь. Чоловік помітно шкутельгає. Під час визволення Старомайорського отримав поранення в ногу, але залишився в строю. Це мінометка накрила. Та єлі туди вийшли, що 300-го витащив побратима. Ну, він, правда, умер. 200 вже. Ні, то його з нами. Ой, я не хочу це вспоминати і говорити навіть об этом, якщо чесно сказати. Хочеться як-то забувати вже це все. Вообще ничего не хочется даже думать об этом. Ночами, да, бывает плохо, спишь, это все снится. Такое чувство, что там постоянно находишься. Це кадри того самого штурму, який тривав понад тиждень. Старомайорське межа на кордоні Донецької та Запорізької областей і має стратегічне значення. Тому росіяни чіплялись за нього, як могли. Богдан командував однією зі штурмових рот, яка в перших рядах заходила в село. Каже, пробити ворожу оборону було складно. Бої йшли за кожен будинок і підвал. Штурм. Починаємо з групи заходити, обдивляємося, закидуємо будинок. Ну, завжди, як по сценарію, гранатами закидали, заходимо, прострілюємо. І тут бах, 7 карандашів вискакують і починають вести вогневе враження по нам. Навіть на дахах будинках сиділи, і ми йдемо, ну, не очікуємо, просто не очікуємо ось цих їхніх всіх засад. У нас такий ось був реальний приклад, де мене загинув один із командирів відділень, найкращий, як ми не побоюсь цього слова, найкращий штурмовик. Загинув бандит, позивний його був, і оце він на такий один із мурашників попав. Це чи не останнє фото В'ячеслава Імангулова, того самого бандита. Життєрадісний, усміхнений і завзятий. Вдома у нього залишилась дружина і маленька донька. Та навіть після звільнення Старомайорського бої за нього не вщухають. Росіяни намагаються повернути село під свій контроль. На броньованій турецькій кірпі ми вирушаємо на евакуацію оборонців Старомайорського. Люки бронеавтомобіля Богдан просить зайвий раз не відчиняти. В небі зараз панують російські дрони. Нам кинуть скид і нам всім і все. Зразу буде осколка. До Старомайорського ми рухаємось через села і дороги, які за останні півтора місяці визволили наші захисники. Про нещодавні бої тут нагадують понівечені будинки та розбита російська техніка. Чим ближче до лінії фронту, тим гучніша артилерія. Заїхати в Старомайорське нам навряд чи вдасться, тому що російська артилерія та авіація зараз просто рівняють визволене село з Кремлею. Буквально щойно стало відомо, що криють керованими авіабомбами. Ну, попробуємо просунутися якомога ближче. Так вибухають керовані бомби, які на наших очах росіяни скинули на оборонців Старомайорського. Аби не потрапити під обстріл, кірпі на шаленій швидкості заїжджає на околицю села, де на неї вже із нетерпінням чекають. Завантаження триває менше хвилини. Машину росіяни помітили і починають наводити на неї міномети. Лише після закриття турелі евакуйовані хлопці зітхають з полегшенням. Уламки та міни цьому диву турецького автопрому не страшні. Всі, точно! Один! Давай! Закривай! Техник, міномет починає накривати! Лава морской пехоте! Только привет! Я тебя брехал, блин! Я не возле отвез! Прохидали, да? Мы еще до дома! Олексія бронемашину завантажили першим. Під час виходу з позиції він отримав поранення в живіт та ногу. Та попри це чоловік жартує та посміхається разом із побратимами. Адже зміг живим вийти з того пекла. Два Бога на мене, дрон змін, два Бога. Одного і другого, я не очікував, що і
треску піднявся, як не піднімався, то було б одне поранено, один вже прильот. Та все нормально, я витривалий дядько. Вже у відносній безпеці евакуйованих хлопців зустрічають медики. Дмитро каже, поранених на цьому напрямку чимало, але судячи з інтенсивності роботи російської артилерії, їх могло бути значно більше. Ну, ще скажемо, слава Богу, ще можна миритися, ще не сильно, що могло би бути. Олексієві одразу на місці надають першу медичну допомогу. Після нетривалого лікування і реабілітації чоловік планує повернутися в рідну 35-ту бригаду. Його побратим Володимир каже, так роблять майже всі хлопці, адже війна за рідну землю ще далека до завершення. Так, я доброволець. Мені обов'язково бути в цих рядах з цими мужніми моїми побратимами, які не бояться йти в бій. Відбивати кожен клаптик нашої землі. Хочу скористатися нагодою. Сьогодні 1.08.2023 року. Хочу привітати свою доньку. Юлічка, я тебе вітаю з днем народження. Ти неслухняна доченька. Я тебе дуже безмежно кохаю. Безмежно кохаю. Ти найкраща. З днем народження тебе. Цілую і обіймаю. У тата все добре. Скоро буду вдома. З вірою в перемогу та те, що всі повернуться додому живими. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Халуїмов. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».